Гостопільчани вкотре б'ють на сполох одне з найпотужніших підприємств області, що у самому центрі міста не дає їм вільно дихати у прямому сенсі слова. Як вже пускають ці гази з цього Свіспан Лімітед, то в нас таке відчуття, що якщо є пекло на землі, то це воно в нас це пекло. Сонце пече 30 градусів, іде цей дим, ми всі падаємо. Це так жити неможливо. Зимою теж доходимо до того, що сніг там то чорний, то червоний. Пані Світлана каже, наслідки роботи деревообробного, біля якого живе, позначились на її здоров'ї. У мене жилудок хворий, я жилудком постійно. Я в ровному власній лікарні лежала. Як пролежу, проколюся, воно здається, вроді би нічого. Прийдеш сюди, воно те саме повітря. Врачі говорять, це йде від води, йде від повітря. Я живу 50 років вже там. У нас такого ще ніколи не було, як зараз. У нас, як піде вітер з цієї сторони, де ДСК, у нас повітря синє йде. Не можна вийти не то, що на подвір'я, не можна навіть вікна відкрити. Не мають нормального дитинства і маленькі костопільчани, каже батько трьох дітей. Він снігу нормально не бачать, от, і багато хворіють. От стали там багато хворіти діти. От дуже там мене малий дуже хворів, сильно астм, даже до астми було таке, що воно доходило таке астматичне, його дуже лікували. О, і він зараз ще так не може відійти після того всіх тих на антибіотиків. Які сірі криші, оці всі сірі дороги, всі білого сніга почти немає в нас. Отак і живемо. Я думаю, що це всі знають і розуміють. Просто ніхто не може цьому допомогти. Якщо є хтось може допомогти, то ми просимо, щоб допомогли. Вплинути на підприємство могли б контролюючі органи. Втім, законодавство зв'язує їх по руках і ногах. Якщо кілька років тому за шкоду для навколишнього середовища екологічна інспекція нараховувала підприємству збитків 20-30 тисяч гривень, то виявлені при перевірці у 2013 році порушення коштували промисловому гіганту 194 гривні. Його про візит контролерів попереджують за 10 днів, а нині й взагалі мораторій на перевірки. Екоінспектор констатує, вже рік немає права зайти на підприємство, відтак і вплинути на ситуацію. Тим часом, каже, робота Свіспану б'є по людському здоров'ю. На органи дихання, значить, має вплив. Оці сині відходи від спалювання, от там йде від випаровування із сушарок. В основному там сушарки, випаровування, все. От. Ну, я вам говорю, це що формальдегіди. Формальдегіди. Наші заміри, які проводила лабораторія, от, виявляють перевищення в таких мірах, на яких у них є вся документація. І ми тут безсилі. Наші перевірки цього не зупинять, тому що потрібно сьогодні або міняти законодавство по відношенню до цього, от, або давати можливість екологічній інспекції і по цьому питанню контролюючим органам більше можливості. Лікарі району можуть лише припускати, чому на Костопільщині більше є малюків з вродженими вадами. Та й старші дітки страждають на захворювання дихальних шляхів незалежно від пори року. Три роки останні – це 12, 13, 14. От, первинна інвалідність у нас декої роки, тому року було трошки менше, сьогодні, в цьому році знову більше стає первинних інвалідів. Це багато є вроджених вад розвитку дитини. От. Останніх, мабуть, років 4, то і літом нема такого, щоб було менше наплив на лікарів, тому що багато є захворювань дітей, які є. І літо, вроді би, скажеться, що не треба було б, щоб дітям не хворіли б органи дихання, а вони хворіють. ОРЗЕ, і бронхіти, і фарингіти, і трахеїти. Зараз немає такої класифікації, як обструктивний бронхіт, а є тільки бронхіальна астма. Тобто бронхіти рецидивуючі, є діти, часто хворіють, через місяць, через два приходять. У санепідеміологічній станції лише констатують, останні заміри, пов'язані з роботою деревообробного підприємства, проводили ще у 2013-му. Жодних перевищень шкідливих для екології та здоров'я людей речовин не зафіксували. А коли місто покриває синій смог, СЕС просто не може робити заміри. Ці випадки, як правило, зустрічаються у зимовий, осінньо-зимовий період, коли якраз, згідно наших методик, і проведення замірів не дозволяє нам робити заміри. Лише в теплу пору року. В холодний період там є спеціально так звані поглотителі, поглиначі, які вони просто-напросто замерзають на холоді, і їми не можна користуватися. Костопільчан така багаторічна неспроможність відповідальних за це органів вплинути на ситуацію не влаштовує. Тож вже незабаром обіцяють замовити незалежну експертизу, яка пояснить, що ж нині у місцевому повітрі і воді. Вони вже мають дані за минулий 2013 роки.
повністю по розкладу тих хімічних елементів, які містить наша вода. Окрім допустимих норм, власне, формальдегід перевищує всі допустимі норми. Якщо по інших показниках, скажімо, це є норми в якійсь мірі допустимі, ну, це все відносно допустимі, то формальдегід... Це ви за повітря говорите? Так, так, за повітря. І, власне, те саме можна говорити і про воду. Громадська рада ініціює залучення експертів, фахівців, справжніх, тому що нас можуть звинуватити в тому, що ми, можливо, не фахівці, і, очевидно, це буде правда. От, і хочемо просити обласну владу, щоб нам допомогли провести незалежну експертизу щодо ситуації з питною водою і з повітрям. На підприємстві, на роботу якого і нарікають люди, пояснюють, замінили формальдегід на карбамідоформальдегідний концентрат, який, переконують, менш токсичний. А вже цьогоріч планують приступити до будівництва нової лінії, яка замінить старі сушарки і, переконують, полегшить життя містян. На сьогоднішній день закуплено нову сушарку, яка замінить всі існуючі. Вона надзвичайно потужна із сучасними, з надсучасними системами фільтрації викидних газів і так далі, і так далі. Ну, однозначно, питання екології, питання створення безпечних, здорових умов праці працівників – це є одним із, скажімо, щоденних турбот адміністрації підприємства і власника. Тим часом комунальний патруль обіцяє оприлюднити результати незалежної експертизи, щоб мешканці знали, які речовини зараз наявні у повітрі і воді Костополя. Вони, очевидно, і стануть лакмусовим папірцем роботи промислового гіганта у самому центрі міста.